Доброго здоров'я всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми підіб'ємо підсумки літнього туристичного сезону на Закарпатті. Дізнаємося, чи збільшилася кількість відвідувачів нашого краю. Також поговоримо про проблеми та окреслимо перспективи розвитку галузі. Ну і з цього приводу ми спілкуватимемося з нашими гостями. Я рада вас вітати. У нас в гостях Федір Шандор, президент регіональної туристичної організації «Закарпаття», Любов Ковуч, начальник управління туризму та курортів Департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА, а також Олександр Шершун, голова громадської організації «Асоціація фахівців туристичного супроводу». Вітаю вас! Ну і пропоную розпочати, напевно, із порівняння, можливо, є якісь зміни у порівнянні з 2016 роком. Кількість туристів, прибутки. Ну, почну з того, що проаналізувавши надходження до місцевих бюджетів, а це туристичний збір, це один із податків, який залишається саме на місцях, то за 8 місяців він у нас становить 1 800 000 гривень, що на 30% більше аналогічного періоду минулого року. Відповідно, ми можемо сказати, що у нас збільшується кількість туристів, а літній сезон, так як дуже багато туристів у нас тепер відпочиває і в сільських зелених садибах, тобто туристи приїжджають із-за кордону, у нас їх кількість збільшилась значно замітно. Тож прогрес є. І зараз ми теж очікуємо велику кількість туристів в зв'язку з тим, що і в Ужгороді, і в області відбудеться багато заходів. Що стосується цього тижня, то завтра вже у нас відбудеться міжнародна туристична виставка «Ярмарок Тур Євроцентр 2017». Це вже буде 16-та виставка «Ярмарок», в якому приймуть участь як іноземні гості, так, це буде з 4 країн – Словаччини, Угорщини, Румунії та Чехії. Також будуть представники з областей наших і великих туристичних міст України. Ну і, звичайно, це будуть представники наших районів, які будуть популяризувати свій туристичний продукт, проводити майстер-класи і дегустації. Ну і я думаю, що питання наступне до вас. Чи з'явилися нові тренди у туризмі? Тобто, я зрозуміла, завтра виставка розпочнеться. Що ми тепер пропонуємо? Стандартні є, я думаю, напрямки, ну і, можливо, є щось нове. Ну, звичайно, сімейний туризм залишається первинним, основним. Це єдиний вид туризму, який в жодній галузі, в жодної країні не дав збої, він завжди тільки піднімається. Дійсно, кількість туристів збільшилася. Треба сказати, що це лише вершина айсберга, тому що ми знаємо вже об'єктивну цифру, що 95% туристичного і готельно-ресторанного бізнесу знаходиться в тіні Закарпатської області, може навіть більше. Ну, ми самі не рекомендуємо платити туристичний збір в державний бюджет чи місцевий, тому що поки не створено міськими радами окремий туристичний рахунок, нема змісту просто його платити. Просто нема його змісту платити. Він іде на соціальні витрати, а туристичні організації не для того платять туристичний збір додатково від всіх інших, щоб це йшло в загальний бюджет. Він просто зникає, розпорошується і так далі. А стосовно нових трендів, то Закарпаття в 2017 році сформувало свої три основні тренди. Це, в першу чергу, транзитний туризм. Ми це бачимо не тільки по тому, що масово будуються різноманітні заклади громадського харчування по дорозі Київ-Чоп, а то, що розбудовується готельна база, ростуть сувенірні зони, а і по тому, що велика кількість заторів на кордонах, на всіх 19 контрольно-пропускних пунктах, і в першу чергу не тільки із пересічників чи якихось сезонних моментів сієста Італія, Іспанія, да, четвер неділя, а власне великий рух іде. Все-таки 40-мільйонна країна, за нею стоїть іще одна 100-мільйонна країна, Білорусі 10-мільйонна.
Тому транзитна зона у нас посилена. Другий тип – це так званий майс-туризм або конференц-туризм чи туризм-зустрічей. Великі аеропорти Кошице, міжнародні і Будапешт – це, власне, ті зони, звідки легко добратися до міста Ужгорода. Легше і швидше і безпроблемно добратися Київ-Будапешт, Будапешт-Ужгород, чим просто на поїзді приїхати і втратити 18 годин. Тут просто за 5 годин ти вже в Ужгороді з Києва. Ось такий момент. Ну і третій, досить несподівано для нас, це весільний туризм в цьому році став. Чому? Тому що в Ужгороді дешевше привезти весілля, привезти сюди гостей, поселити їх, накормити їх, наняти ведучого, музику, все інше, ніж провести це у сусідньому Львові чи у Києві. Дешевше, просто дешевше. І більш оригінально, неповторно, колоритно серед гір, користуючи тими послугами, які вже створено. Щодо інших трендів, то набуває розвитку водний туризм, не тільки на Тисі, а й Латориця, Уж. І оригінальні різновиди. Це не тільки гастрономічні фестивалі. Ось ми 24 серпня, коли був День Незалежності, зафіксували 411 фестиваль, а днів у році 365. Ну, а на сьогоднішній день маємо близько вже 450 на сьогоднішній день, що ми з вами розмовляємо, а рік ще не закінчився, рухається далі. І це не тільки фестивалі гастрономічні, чи пов'язані з якимись крафтовими моментами пивоваріння чи виноробства, а і культурницькі. От фестиваль реконструкції рицарські, да? Фестивалі спортивні, фестивалі музики. Тобто тренди з'являються, вони хоча й короткочасні, але масово і видозмінюють самодіяльність. Зрозуміло. Ну і звичайно, що як без екскурсоводів у туристичній галузі, чи готові екскурсоводи взагалі до прийому туристів, якщо бачимо позитивну тенденцію про те, що все ж таки кількість їхня збільшується на Закарпатті, відповідно треба і екскурсоводів не лише готувати, а й підтримувати і постійно, напевно, якось підвищувати їхні знання. Ну, в Закарпатті, закарпатські екскурсоводи, вони як піонери, вони завжди готові. Ну і незважаючи на зростання чи спад, їх була достатня кількість, однак викликом останніх двох кроків стало наведення порядку на ринку екскурсійних послуг, тому що ми знаємо, що в нашій області є доволі багато хороших екскурсоводів, які ведуть не гірше, ніж в інших регіонах України і Європи. Проте ми, як асоціація, яка координує більше півсотні екскурсоводів, вирішили зробити спочатку якийсь внутрішній реєстр, внутрішній порядок кваліфікації, перекваліфікації екскурсоводів, ну а потім розповсюдити його на всіх, хто задіяний на цьому ринку. Варто наголосити, що перші роки це суто добровільний процес. Ну і плюс стартувало вже навчання при одному із вузів області для екскурсоводів-початківців, хто хоче здобути собі таку освіту. Ну, це стартувало при Мукачівському державному університеті. Ну і з листопада місяця таке ж навчання буде відбуватися при Ужгородському національному університеті і при Інституті Фернса II Ракоці в Берегові. В Берегові, відповідно, буде зроблений акцент на угорських туристів, ну і на угорську мову. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, найпопулярніші туристичні напрямки. Ви, як керівник організації, я думаю, що ви зі своїми колегами ділитеся. Що найпопулярніше? На даний момент, ну і ще, напевно, наступні 3-4 роки найпопулярніші напрямки, вони будуть стабільними. Це, звичайно, що Мукачево-Ужгород, це геотермальні джерела, в основному це Берегівщина, однак і доля Хущини починає зростати. Ну і традиційні курорти в горах, це Шипо-Циневир, відповідно, зимою також гірськолижні спуски. Щодо нових напрямів, які починають з'являтися, це так звані сирні напрями, це Хущина, Виноградівщина і відповідні екоферми. Тобто воно з'явилося не минулий рік, не поза той рік, однак з кожним роком от цей елемент гастрономічного туризму, він стає дедалі популярнішим. І, можливо, запитання до вас. Ви вже сказали, що збільшилася і кількість іноземців на Закарпатті. Що їх в першу чергу цікавить? Тобто на що вони орієнтуються? Дешевше, ми зрозуміли. Так, дешевше. Багато
туристів з наших сусідніх країн, тобто з Угорщини, Словаччини, Чехії дуже багато, і їх приваблює наша культура, тому що з ними у нас дещо схожа культура, так і історія спільна. І так в рамках туристичного тижня, який у нас тепер, приїхали з Чехії 8 туроператорів, представників туроператорів разом з представниками ЗМІ, які тепер подорожують в чеському туристичному турі, який був розроблений минулого року з Асоціацією туристичного супроводу спільно з Департаментом економічного розвитку і торгівлі. Вони почали з екскурсії містом Ужгородом, попрямували до Мукачівського замку, потім у них була вечірня екскурсія з факелами в Чинадіївському замку, і потім вони попрямували в сторону водоспада Шипіт, Міжгірщини і Колочава відвідати музей, 10 музеїв, в тому числі і музей чеської школи. От, тобто ми працюємо в тому напрямку, щоб і розвивати такі от тури для цікаві для іноземних туристів. Чи вплинув безвіз на цю ситуацію? Безвіз, ну, можливо, вплинув, так як уже казав Федір Федорович, що транзитний туризм у нас почав розвиватися, оскільки область межує з 4 країнами Європейського Союзу і з 3 з них має пункти пропуску, то так як більшість людей подорожує через Закарпаття, так, це можна сказати позитивну сторону. Чи почали наші люди більше подорожувати завдяки от безвізовому режиму? Ну, наші люди якби завжди полюбляли подорожувати, так, для нас не проблема була отримати шенгенську візу, у когось були і малі прикордонні рухи. Можливо, почали просто від'їжджати ще на заробітки. Треба створювати умови, щоб люди залишались у нас і створювати їм робочі місця. І ще одне запитання. Ну, все ж таки, люди хочуть їхати за кордон. Чи ведуться якісь перемовини для те, щоб зменшити черги, відповідно відкрити пункти пропуску, якісь додаткові, пішохідні, можливо, або залізничні? Чи ведеться робота от департаментом в цьому напрямку, тому що все ж таки це важливо? Щодо відкриття нових пунктів пропуску, так, заплановано відкриття ще, 19 у нас є і 19 планується. Це більше займається департамент управління зовнішньоекономічних зв'язків. Даним питанням з Румунією планується відкрити пункт пропуску Хижа. Так. І дане питання якби на розгляді. Тобто, в розробці. Так. Працюєте. Добре, запитання до вас. Нещодавно була утворена, я так зрозуміла, регіональна туристична організація. Що це таке? Власне, це, що мало бути створено 25 років тому назад, не пройшло 25 років незалежності. Україна на рівні автомату, як правонаступник один із міжнародних інституцій, в які входив Радянський Союз, автоматично війшла в Всесвітню туристичну організацію, просто на рівні автоматичному. Але з тою умовою, що вона створить національну туристичну організацію, а національну туристичну організацію творять регіональні туристичні організації. За 25 років цього не було зроблено. Не було зроблено. Тому Україна була як на провінція на всесвітньому ринку туризму. Ми багато говорили 25 років, але нічого елементарного не зробили, бумагу не оформили, що в нас є туризм в державі. І ось через 25 років почалися творитися РТО. Це добровільні об'єднання на рівні клубного, туроператорів, турагентів, готельно-ресторанних справ, екскурсоводів, всіх від індивідуального до безпосередньо якихось комерційних організацій,
колективних і так далі. Ці організації, звичайно, у кожного є суб'єктивні або об'єктивні причини входити чи не входити. Ми нарешті прийняли рішення, все робимо і без розмови. Так само, як і з екскурсоводами, теж важко. Всюди лідери і маргінали є. Ми це створили, зараз буде варіант підписання із іншими РТО співпраці, є з ким комунікувати, до кого звертатися. Національна туристична організація запрацювала хоча б у бюрократичному форматі. Я думаю, через рік ми можемо вже робити якісь елементарні звіти по регіональній туристичній організації. Тепер до когось є звертатися, умовно говорячи, є кому пожалітися або щось сказати, да? Бо управління – це державна структура, вона виконує чітко поставлені регіональною радою завдання і не може розпорошуватися в індивідуальному порядку або якісь клуби чи звернення і так далі. Тому було створено РТО, куди увійшли люди, які бажали. Далі буде вже доповнюватися. Повернемося до тура Євроцентру. От я так зрозуміла, що вже з наступного року тур Євроцентр має координувати вже не облдержадміністрація, а якраз РТО. Тобто, в чому будуть заключатися зміни? Я так зрозуміла, що ви більше зобов'язань візьмете на себе. І трішки нам, можливо, розкажіть про цьогорічний, що планується. Ви вже сказали, що будуть гості із-за кордону, але що покажуть, наскільки важливо проводити взагалі такі заходи? Тур Євроцентр – це свого роду майданчик, на якому який об'єднує туроператорів, суб'єктів туристичного бізнесу, влади і народних умільців і різних інших суб'єктів підприємницької діяльності, які комунікують між собою, знаходять партнерські зв'язки і зможуть розвивати туристичну галузь як і в області, так і за межами області. Тобто, оскільки це міжнародна виставка, то відповідно приймають участь і міжнародні компанії. Тобто, це є можливість скомунікувати наші компанії туристичні разом з міжнародними і просувати як наш, так і їхній туристичний продукт. Можливо, ви декілька слів додасте від себе? Ну, власне, всі фестивалі і всі дії, які спонсорує влада, закінчуються великим провалом. Тому краще, щоб цим не займалися державні органи, не мають свої функції. Да? Це хай лягає на плечі бізнеса, який отримує від цього великий зиск, і не з'являється таке неприємне явище, як корупція чи хабарництво і так далі. Місцеві органи самоуправління, коли проводять на своїй території, за свої кошти вкладають в якесь брендування, трендування чогось, вони від цього й мають зворотній зиск для підприємців. Бо прямих дивідендів, прямих, я вклав, зразу отримав, від фестиваля чи від якоїсь виставки немає. Такого ніколи не планувалося, не буде. Да? Навіть самий знаменитий Октоберфест, який зараз проходить, він не має прямих зисків. Але безпосередньо бренд, що це ми і ми найкращі, да, в цьому явищі, дає роботу на 365 днів. Те явище, раді чого відбувається або виставка, або конференція, або фестиваль. Тому тур Євроцентр – це як дійсно такий майданчик, де збираємося, говоримо, обговорюємо. Очевидно, буде співпраця 50 на 50, тому що дуже важко працювати із державним бюджетом. Да? З ним краще хай працюють держслужбовці, які виділяють на презентацію області, які ми оплачуємо свої. Вони наняті працівники, починаючи від губернатора, закінчуючи мером, починаючи від одного депутата. Це наняті працівники, яким ми платимо в тому чи іншому форматі, за їхню роботу. І тому ми їх нанімаємо, не ми ж платимо і робимо самі, а вони роблять, бо ми їм оплачуємо. Це у вигляді бюджетних надходжень. Тому, власне, ми будемо лише координувати ці моменти, а в галузі 365 днів ми працюємо. Головне, щоб не мішали. Правила створюють, бюрократичний апарат повинен створити правила, щоб не було хаосу на ринку. Да? І ми в цих правилах працюємо, як громадські активісти, так і підприємництво. А стосовно того, який турист у нас збільшився, я би хотів сказати, що дуже добре, що у нас девальвація валюти. І нарешті українці закарпатці подивляться не в точку Б, точка А, дома, точка Б, за кордон, да?
А в точці А подивляться, вау, нічого собі, де я живу. Це стряска завжди позитивно. Після того, як ти дивишся довкола себе. Відсутність якихось територій, ну, на жаль, Закарпаття це стало добре, бо до нас повернулися транспортною галузі у цю сторону. Да, і ми показуємо, що ми Україна, ми маємо хороші перспективи. На таких країн, як ми, прикладів дуже багато. Є Анталійське узбережжя Туреччини, ніхто не задає собі питання, що 300 кілометрів йде війна з курдами останні 18 років, навіть в голову собі не кладе. Там стріляють, вбивають, да, на танках їздять. Тут у Анталійське узбережжя. Таких країн, як наша, багато, і туризм розвивається. Зрозуміло. Єдине, що хотілося ще доповнити, що от такий от процес децентралізації, він двосторонній і зараз активно працює на розвиток, саме на розвиток, десь відсотків 10-15 у туристичному бізнесі, тобто підприємства, заклади, які є локомотивами. Така от також певний відхід влади і передача певних повноважень в руки бізнесу буде виховувати певну відповідальність. Ну і вже не буде такого, тому що так на владу, на адміністрацію завжди зручно тикати пальцем, що вони нам заважають, а тут буде певна відповідальність і не можна буде свої помилки перекривати якоюсь критикою, а треба буде сумлінніше ставитися до послуги, яку надаєш. І це дуже важливо, оскільки безвіз є певним глобальним викликом, результат якого проявиться роки через 3-4, тому що, якщо питати колег, і зараз вже були приклади, що певні групи, які кілька разів відпочивали на Закарпатті, і, до речі, планують відпочивати в зимній період, тобто це такий досить верхній, заможній сегмент туристів, тобто вони собі можуть дозволити кілька разів сюди приїжджати, вони вже замість весняного відпочинку в Закарпатті, вони Закарпаття обирали як транзитний пункт, ну і їхали далі, відповідно, в сусідню Словаччину чи Румунію. От безвіз ще одним буде хорошим стрес-тестом для розвитку туристичної галузі в Закарпатті. Ну, єдине, що мені хочеться додати, дуже багато от місцевих жителів, ви сказали про те, що люди почали дивитися, що де вони живуть. Вони почали більше оцінювати, цінувати якраз той регіон, де вони живуть. Проте, чи не здається вам, що більше якраз тепер робиться для туриста приїжджого? Я маю на увазі ціни. От не всім по кишені, наприклад, відвідати термальні басейни чи ще щось. Дуже багато нарікань якраз від місцевих було на те. Виберете зразу суперклас. За суперклас треба й платити. Є термальні басейни по 80 гривень година. Не треба зразу на 350 йти. Тому для різної категорії різна ціна політика, але відповідно і менше сервісу. Тому що якщо ти хочеш сервіс, то ти за нього мусиш заплатити. Так? Сервіс – це красива дівчинка в красивій формі, яку треба купити, дівчинці на макіяж, зарплата відповідно, да? Транспорт. Да? Ти хочеш красиве – заплати за це. Ти ж коли можеш купити пластмасову посуду з неї їсти і вдома з порцеляни їсти, да? Тому це дорожче ж кошти. Так само і термали є – 80 гривень і 350. Так само сільська садиба – 100 гривень і номер в закладі – 3,5 тисячі гривень. Тому так. До того ж, візьміть частину наших фестивалів, які деколи більше нагадують, от в Закарпатті чудове слово «кірба», от таке от велике свято. Я б не сказав, що вони більше для туристів. Вони більше зорієнтовані на місцевого споживача. І тут якраз ще там треба виховувати це відповідне ставлення до туриста. І, на жаль або на щастя, у нас є сервіс у більшості ресторанів, у більшості готелів робить не як для туриста, робить як на місцевого. То відійдіть від центральної частини міста, підіть в більшість закладів громадського харчування, туристи чи місцеві вас будуть обслуговувати одинаково, тобто так, як звикли. Тому сказати, що у нас регіон туристичний в плані сервісу, що завищені ціни або невідповідність якості послуг, сказати не можна. В цьому плані це, напевно, плюс для Закарпаття. Мінус для фахівців, які працюють у туризмі, тому що все ж таки має бути там і таймінг, і відповідне обслуговування. Однак плюс для місцевих жителів, що вони практично не відчувають, що тут велика кількість туристів. Нема від цього дискомфорту. Ми вчора робили оцінку по каві.
чашечка кави бабка, яка продає нелегально 1 гривня стаканчик для студентів біля деяких коледжів, да? І 174 гривні – саме дорога кава в Закарпатті. Да, це за чашечку? Це за чашечку. А да? Де? Це в Штефаньо Алідрісі, у нас золотим листочком. Да? Тобто, вибирай, ти маєш можливість. Но цією можна похвалитися, цією не дуже. Да? Тобто, відповідно, ці позиціонування. Тому часто наші кажуть дорого. Ми робили зараз нещодавно, допомагали робити невеличкий сільський фестиваль, то абсолютно більшість людей, які були на сільському фестивалі, це були місцеві жителі, і які могли вдома собі зробити гурку чи шашлик, але вони прийшли і їли шашлик від приїжджих. Бо коли вони ще то зроблять у себе в селі? Зрозуміло. Це фішка. Ну і плюс, ну я як причетний до одного з тематичних фестивалів області, якщо брати от, фестиваль історичної реконструкції, то ми також орієнтуємося більшою мірою і на місцевих жителів. Тому що ми знаємо, що в специфіка Закарпаття така, що більше половини відвідувачів – це завжди місцеві жителі, і на їхню думку обов'язково треба зважати. Добре. Да, я вже одну таку ремарочку. Добре. Було фестиваль «Варварське пиво» в Мукачівській, да? Ми ж на М-студіо. То нижня ціна була 35 гривень. Нижня ціна, хоча пиво є і дешевше. Да? Але якщо ви будете пити неякісне пиво, да, яке продається дуже дешево, по 15 гривень, да? То ви за нього просто не дасте 35 гривень. Зрозуміло, да? Тобто ми таким чином відрубали неякісні індустріальні пива. А це лише як момент. Тому ціна теж відрубує неякість. Угу. Давайте, можливо, коротко про проблеми, які є у нас такі найбільші. І, звичайно ж, які шляхи їхнього вирішення. Буквально по 2 хвилини. Одна з найбільших проблем, ну, по-перше, Закарпаття асоціюється з чистою природою, так? І прикро, що одна з найбільших проблем – це сміття. Сміття засмічені узбережжя наших річок, які славляться як гірськими, швидкими і з чистою водою. Це, звичайно, приклад, тому що турист приїде сюди відпочивати і дивиться, там сміття, там сміття, там сміття. Ну, перш за все, потрібно нам якби будувати пункти сортування сміття, так, якщо не повністю сміттєпереробний комплекс, то бодай його сортувати і далі продавати, все-таки це кошти, це великі кошти. І має бути культура у населення, тому що якщо ти вже приїхав навіть відпочити десь на пікнік на природу, ти зміг привезти туди продукти, чому ти не можеш так само забрати те сміття з собою? Це має бути в сознанні, так, уже якби самої людини. Тобто, і це повинно починатися з сім'ї, з виховання в школі і далі. Дякую. Основною проблемою я бачу, що не врегульовано відношення між місцевими бюджетами і загальнодержавним, але це вирішиться питанням окремих територіальних громад, тому ця проблема зникне, бо є питання і проблеми. На питання ми відповідаємо, да, а проблеми треба вирішувати. Ну, я думаю, децентралізація дуже багато. Як би це хто би не сопротивлявся, вже закінчиться, да, цей момент. А проблема, і зразу зникнуть і питання з дорогами будуть, з місцевих бюджетів, зразу зникне питання з мусором, бо кожен буде переживати за свій момент. Зразу зникне питання з регулюванням тих чи інших внутрішніх відносин. Це основна проблема, тому що Закарпатська область найбільше відстає від децентралізації. Уже давно би порішали багато питань. Ну, це суб'єктивний фактор людей, які втрачають владу, районних і обласних адміністрацій. Вони будуть простими статистами. І з цим треба змиритися їм в першу чергу. Така непотрібна совєтська бюрократія буде викинута за борт. Другий момент – найбільша проблема. Найбільша проблема – ми втрачаємо наступне покоління, яке вже йде після нас, внаслідок масового виїзду угорців у Британію, а, наприклад, Закарпатці в Угорщину, чи Словаччину, чи Польщу. Якість освіти там не є вищою, ніж в Україні, навпаки, нижчою, але якщо буде така велика потуга, то, звичайно, вичистять майбутнє наше. І ми просто будемо з вами зустрічатися на телебаченні у відеороліках. Олександре. Ну, якщо брати ще доповнюючи ці проблеми, то необхідно також трохи тим, хто надає туристичні послуги,
змінити ментальність і зрозуміти, що туризм і послуги в туризмі – це неодноразова річ, і потрібно робити так, щоб турист сюди повернувся. І відповідальніше ставитися до роботи своїх закладів, або, якщо ти екскурсовод, до надання своїх послуг, відповідно, туроператорам відповідальніше ставитися до розробки турів і до людей, з якими вони співпрацюють, тому що ще наступні роки 3-4 у нас буде постійно зростання в плані того, що відвідувачів нашого краю. Однак уже після цього ми маємо бути готові до того, що ми маємо за цих туристів боротися, придумувати, не придумувати, вже мають бути готові нові тренди, нові локації і нові місця, щоб зацікавлювати людей, щоб вони сюди були готові повертатися. Тому я не знаю, чи хтось називає, що кожен другий турист, який був у Закарпатті, не хоче сюди повертатися. Я десь читав більш оптимістичну статистику, що там біля 40% лише, вже на 10% менше, вже приємніше. Однак це треба змінювати. Ну що ж, при всіх проблемах туризм залишається однією з найперспективніших галузей у нашому регіоні. І будемо сподіватися, він буде розвиватися. Цікавою у нас вийшла сьогодні розмова. Нагадаю, у нас в гостях сьогодні був Федір Шандор, президент регіональної туристичної організації «Закарпаття», Любов Когуч, начальник управління туризму та курортів Департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА, а також Олександр Шершун, голова громадської організації «Асоціація фахівців туристичного супроводу». Я дуже вам вдячна, що ви до нас завітали. Сподіваюся, не востаннє у нас була змога з вами поспілкуватися. Ну, а вам, шановні глядачі, я кажу до побачення.